Всім привіт! Сьогодні знімаю відео про картоплекопалку для трактора Т-25. От трактор стоїть сам. От сама знімемо про копалку. Сама копалка, от ці от диски взяті з сіялки з обичної старої якоїсь там, не знаю, він не моя була. От сама ширина диска звідси до звідси десь примерно 43,5 сантиметра. Так само цей. Так само цей. 43,5 сантиметра. Во. Так, сама стойка. Стойка. Не буду мірити, бо не вийде. Ну я мірив 52 сантиметра. Оця стойка, ця 52 сантиметра. Ця і ця вони однакові. Оцей кронштейн, до якого лапа кріпиться. Середньою 30 сантиметрів. Швеллер висотою 12 сантиметров. Ці пластини доварені. Тут вставка доварена. Довжиною 18,5 сантиметра. Вот так. От прут. Оцей від краю, від краю до сюди, до початку цього диска 40 сантиметрів. Отак. В принципі, раніше копалка не брала два рядка попідряд. Раніше вона брала через рядок. Не перше з самого початку було три лапи. Три ще три було на три рядка. Але було погано, бо як прийшов, от, трактором пройшов раз, і до кінця насувало зілля. І ну, через це взяли, викинули одну лапу, і було нормально. Раніше йшло через рядок. Через рядок. Але потім взяли з вузла, бо тому що, от коли, наприклад, заїжджаєш трактором, дуже незручно потім в рядок в'їхати. Часто взяли на два, зараз нормально. Ну, от ці диски лучші. О, планую ще переробити на дві стойки. Отут одна стойка стоїть, і тут одна. Планую переробити на дві стойки, щоб було. От до цих кронштейнів доварити ще одну стойку, і переробити їх на дві стойки. Буде краще. Бо коли їду, виходить, воно сюди наматує гудення з картоплі. А так воно буде обминати, і коли доварю, ще прути по бокам доварю, щоб не так розкидало картоплю. Во. І ще планую ще поставити фаркопа сюди. У мене є УАЗовський, щоб можна було прицепа зацепити і поїхати. Да, і ще кронштейни оці, вони раніше були отакі, такої довжини, такої маленької. Через те, що і коли раніше воно сходилося, все нормально було. Але як зробили картоплесаджалку, о, стоїть вона, почало не сходитись. Через те доварили такі пластинки, такий швеллер, і його розширили, щоб воно було регулювати. От між цими, що за нав'язку чіпляється оця штука, щоб воно було регулювати. Во. Ну, так. Таке відео. Всім дякую за увагу.